25 березня у російському місті Кемерово у торговельному центрі «Зимова вишня» виникла пожежа, під час якої, за офіційними даними, загинуло 64 особи, а за неофіційними – понад 300. Очевидці трагедії стверджують, що у закладі не спрацювала ні протипожежна система, ні сигналізація, ні система оповіщення. Через густий чорний дим дехто з відвідувачів опинився відрізаним від аварійних виходів, деякі з них у відчаї вистрибували з вікон. Адже пожежні виходи були зачинені, велика кількість дітей загинули у наглухо закритих кінозалах. Зважаючи на те, що у Рівному діють декілька подібних закладів, ми вирішили поцікавитися у рятувальників, в якому стані знаходиться протипожежна система у цих торгових закладах. Як повідомив речник Головного управління з надзвичайних ситуацій у Рівненській області Дмитро Мельник, перевірка торговельно-розважальних центрів ними не проводилася вже понад 3 роки. Підстава – указ Кабінету міністрів України, який наклав мораторій на неперевірки такого роду. В уряді вважають, що подібні заклади не мають високого ступеню ризику для життя людей. Рятувальники кажуть, єдине, що їм дозволили перевірити, так це дошкільні навчальні заклади та освітні. Журналісти ТРК «Ритм» закликають усіх власників торгівельно-розважальних закладів у нашому місті довести мешканцям Рівному, що їхні підприємства безпечні та що їх можна відвідувати. Ми готові своїми силами, знімальними групами та з допомогою рятувальних служб здійснити показові перевірки та показати рівнянам, що вам немає чого боятися, а значить і усім відвідувачам ваших закладів. У центрі Рівного врятували хлопчика. Рятувати школяря довелося вчора у парку молоді, більше знаному Рівному як Лебединка. 13-річний Руслан із Забруля не подумав про наслідки та вийшов на кригу, яка не витримала під його вагою. У той момент поруч проходили нацгвардійці, і один з них, Анатолій Гордійчук, кинувся на допомогу і витягнув парубка із води. Потім його завели у кафе відігрітися, згодом повідомили тітку, з якою він мешкає. У Рівному пропонують, аби школярі цілий рік їздили за пільгами. Петиція «Пільговий проїзд для дітей шкільного віку в громадському транспорті в літній період з 1 червня по 31 серпня» зареєстрована на сайті Рівненської міської ради. Ініціатором такого звернення стала Олена Шабанова. Цитуємо: «В період з 1 червня по 31 серпня діти шкільного віку оплачують проїзд в громадському транспорті повну вартість. Невже у вище зазначений період діти стають дорослими? Вони не самостійні і не мають можливості заробляти гроші. Оплачують проїзд дітям батьків. Однако, що в зимовий, однаково, що в літній період. Прошу розглянути це питання на засіданні сесії міської ради», йдеться у повідомленні. Зазначимо, що з квітня школярі платитимуть 3 гривні за проїзд, а дорослі – 5. На Чернігівщині чоловіка підозрюють у зґвалтуванні та вбивстві дворічної сусідської дитини. Мати усе знала, але мовчала. Дитину мертвою знайшли тиждень тому. Але розголос ця історія отримала тільки нині, коли інтернетом почала ширитися інформація, що чоловік не лише вбив дворічну дівчинку, а й гвалтував її та її старшу 5-річну сестру. На Львівщині палала пам'ятка архітектури, зведена у кінці 19 століття. Понад сотні врятувальників намагалися приборкати масштабну пожежу на Львівщині. Колишній колегіум ізуїтів у місті Хирів останні роки використовувався як готельний комплекс. Однак нині він не працював. Минулося без жертв, вогонь спалахнув на горішніх поверхах і швидко поширився дерев'яною покрівлею на міжкімнатні перегородки. В Одесі пройшов марш врятованих собак, аби привернути увагу до безпритульних тварин. Господарі чотирилапих разом із своїми вихованцями прийшли серед містям. У більшості із учасників ходи позаду важкі випробування. Теперішні господарі взяли собак із притулків, підібрали на вулицях, урятували після голоду, побоїв, хвороб або ж спроб отруєння. Нині це щасливі тварини, задоволені життям, вірні друзі, компаньйони та охоронці. У Кемерово сотні людей вийшли на масовий мітинг. Люди принесли із собою фото загиблих дітей, вимагають розповісти про причини масштабної пожежі і навіть не вірять, що жертв є лише 64. Саме скільки осіб, за офіційними даними, загинуло в неділю у розважальному центрі «Зимова вишня». Нагадаємо, більше 60 людей загинули. Дорослі і маленькі діти, яких привели на мультик чи пострибати на батуті. Пожежа тривала близько 20 годин. Попередньою причиною називають підпал або несправність електрики. В Іспанії український хакер пограбував банки на мільярд доларів. 33-річний чоловік жив в Іспанії вже 4 роки, пишуть місцеві ЗМІ. Його вважають мозковим центром хакерського групування «Кобальт», в якому було ще 2 українців і 1 росіянин. Зловмисники заражали шкідливим програмам комп'ютерні системи банків. Це дозволяло їм знімати гроші з банкоматів на відстані чи хазяйнувати у чужих банківських рахунках.
У Японії розпочалася чарівна погода цвітіння сакури. Час цвітіння цього дерева японці пов'язують із настанням весни. Аби побачити цвіт японської вишні, до парків приходять цілими сім'ями та влаштовують пікніки. Трапляється, що у парках на заповідниках немає й вільних місць для всіх охочих насолодитися квітками.